вже за межами України. Скандальна та епатажна Ельнара. Вона 7 січня протягнула на капоті свого авто патрульного. Поліцейські заочно оголосили жінці підозру у вчиненні наїзду на своїх колег. Тим часом сама винуватиця ДТП скайпом дала інтерв'ю одному з російських видань. Вона зазначила, не шкодує про вчинене, а наїзд на копів вважає самозахистом. Підозру оголошено її заочно, оскільки місце знаходження невідоме. Нам приймаються всі заходи для встановлення місця знаходження. Не те, що я переховуюсь, я нормально рухаюся, я живу. Ну просто поки що в Україну їхати. У мене були такі плани, до цього я повинна була поїхати. І вийшло так, що на один день раніше я поїхала. Ось і все, я не переховуюсь. І називати місце мого перебування я не бачу сенсу. 26-річну жінку на Різдво зупинили патрульні за порушення ПДР. Вона ж відмовилася пред'являти документи та різко натиснула на газ. Таким чином травмувала двох копів, один із них отримав перелом руки. Тепер Ельнарі загрожує до 5 років позбавлення волі.